Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроші. Ми продовжуємо проходити з Subnautica. Зараз будемо пробувати робити рачок. Зробити. Мені треба... треба спершу зробити... Давайте... табу зробимо. Лідь... А в мене ліки, здається, немає. Так, кривава олія, наприклад, є. Так, це мені не треба. Рубін. Два рубіна треба. Да, два рубіна. Що там ще треба? Алмаза два. Так, це не треба. Тут немає? Тут теж, наче, немає. Свинець, срібло. Мені потрібен літій. Призві, тут я титан можу залишити. Окей, я заберу титан просто цей. Котрий в мене тут в ящичка. Вода тут в мене, поплаваю трішки. Чому б ні? Так, о, свинець. Мені ще треба один. Окей, титан забираю. Мені ще й літій треба. Літій в мене наче є. Все, йдемо робити. І треба... давайте я зроблю так. Десь отут він, чи що? А де ж ти? Скільки мені свинцю треба? Все, в мене є. А то в мене літію, да? А літія в мене якраз немає. Погано. Окей, давайте тоді один свинець я викину. Так, робимо оце. Один є. Нам треба два, треба ще титан піти назбирати. Може тут щось є в мене? Тут таке щось. Короче, я вже поназбирав, я дивлюсь. У мене рубінів і оцих уранінітів дуже прям багато. Прям дуже велика кількість. Так, скільки? 4? О, якраз. І якраз ідеально. Так, це робимо. Так, це є. Прибираємо. Прибираємо. Нам треба скло. Але скло одне треба. Десь зуб треба знайти. Зуб можемо через сканер знайти. І там кварц. Два кварца треба. На звичайне скло. Якось треба воду звідси прибрати. Ну, а ти одне місце? Серйозно? Ну окей, ходімо. Мені воно тепер показується. Така, камера, що працює? Що камера працює? Оп, вимкнув. Мені треба один зуб. Ой, дякую. Один зуб мені вистачить. Йдемо зараз зробимо скло. І нам треба йти шукати літій, да? Три штуки нам треба літію і ота травичка. Так, скло є. Тепер загартоване. Все є. Скло теж можна прибирати, в принципі. Да, все. Дві частини у нас залишилось. У нас буде рачок. Тепер мені... може я можу знайти водорості? А ну. Припини пошук, будь ласка.
ну да, да. Це мені треба оцей отвір. Хай шукає. Де їх скупчення? Погано ти що шукаєш, чесно кажучи. Треба краще шукати. Так. А, все, нормально. Я якось так в міль заліз. Так, воно два є. Де вони? В пещері чи що тут? Та відчіпись. Оу. А ні, це не воно, да? Да, це московий корал, це не те. Свинець, дякую, не треба. Срібло, дякую, ну, срібло треба. Що ж таке? Текстурка, окей. Окей, якщо тут текстурка, то я зрозумів. Де мені б знайти цю рослину? Я просто не пам'ятаю, де я... Десь я от її бачив, а де саме? Золото знайшов. А де саме? Мені здається чомусь, що на глибині. Да, я знаходжу, коротше, все, окрім літію. Це щось типу проблемка. Так, бачу ще два камінчики. Свинець. Літій вийде сьогодні? Це як буде з цим, з золотом? Чи ні? З чим? З алмазами, правильно. Так, тебе можу? З'їсти. Ого, нормально він там відновлює. А де ще один тут такий плавав? Ага, ось його бачу. Відновлю він нормально. Скільки? 44, аж нічого собі. Свине, знаєте де? Можливо. Так, давайте йду на міль. Чомусь мені здається, можливо, є от на оцих великих велетах. Можливо, тут, блядь, заходжу все, що мені зараз не дуже і треба. Можливо, на них є от ті рослини. Зараз подивимося. Я таку квітку бачив, а, блядь, а де я її бачив? Так, то дихальний, да, пузир? Де ж мені тебе знайти? Де мені тебе знайти? Немає. На глибині, скоріш за все, тоді. Скоріш за все, десь на глибині я бачу. В якихось там печерах. Боже мій, а можна мені знайти те, що мені треба? Срібло, в мене вже місця немає. Це я викину. Квітку треба було не брати. Це так дивно, боже, чому коли воно мені треба, взагалі не випадає? Чи я щось не те шукаю? Можливо, тут літій не випадає? Жах. Жах, жах, жах. Окей, тоді йдемо, викидаємо все. Йдемо до циклопа. Будемо робити трішки по-іншому. Знаєте як? Правильно, ми підемо щось шукати. Як завжди, знайдемо те,
то нам на даний момент не треба буде. А тобто ми знайдемо цей літій. Боже, в мене його так багато раніше було, зараз в мене... Просто він зник. Треба якось там ще полагодити циклоп, я до сих пір його не полагодив. Якщо що. Отут є діронька десь. Котра чомусь не лагодиться. Оно вона. О! Нарешті! А може тут ще є одна? Ні, все нормально наче. Наче відремонтував. Комусь в минулій серії я це хотів зробити декілька разів, я просто не міг. Не міг це зробити. Якось отак. А хоча, в принципі, мені що? Мені титан треба, да? Для квітів. Давайте я все викину. Оце і заберу. Просто його викину. Просто-просто я його викину. Заберу. Що? Що я заберу? Титан. Для квітів там... Давайте отак зробимо. Якщо я все правильно зрозумів, то я зможу вирощувати рослини. Насіння хижого кошика. Розсадник виросте в повноцінну рослину. Давайте заберемо. Хижого кошика. Я не знаю, його їсти можна? Давайте заберемо, подивимось. Ну спробуємо хоча б, правильно? У мене ще щось є? Ось сюди можу кинути оце, отак. Оце просто викину. У мене щось ще десь було. Ага, у розсаднику за своєю умовою виросте повноцінну рослину. Але ця фігня наче мене може вбити. Ну під водою вона так і хоче це зробити. Хижого кошика. Давайте оце... А, це одне і те саме, да? Ну окей, тоді візьмемо одне і те саме. Тоді нам ще треба зробити, щоб нас пантелику не збивало, правильно? Ми отак зробимо. Вимкнемо, щоб оце от... Воно ж прибереться, да? А ні. Що? Я думав, воно прибереться. Так, циклоп де? Ага. Не побачив трішки. Все є. Ми вже на циклопі. Так. Тут на сумки. Тому, не знаю, будувати... Вишуканий. Давайте простий горшик, що? А, по типу тут я вже будувати... А, я можу тут поставити. Треба з цього боку. Отак, прям поверх. А оці от предмети, їх відремонтувати можна? А в мене немає титану більше, серйозно? Та боже, все. Серйозно, немає титану? Да. Оці от предмети, їх якось... Кудись... Щось типу викинути. Є варіанти, чи відремонтувати? То вони по типу мені тільки заважають, мабуть, да? Ну тут нехай стоїть, я не знаю. Ой, куди вас би вліпити? Так, а тут не можна. Навіщо я їх позбирав взагалі? Та якось... Отак.
цей прям поруч. Так, два однакові. Так, порожньо, давайте оце закинемо. Сюди оце. А, ну і все, в принципі, да. А там що було написано? У розсадника за сприятливих умов виросте в повноцінну рослину. А що таке сприятливі умови для цієї рослини? Взагалі для них. Так, тут рослину кидаю. Так, мені треба... Ага, оце сюди. Все, в принципі. А куди ми пливемо? Куди можна... сплавати, подивитися щось. Можемо сплавати до грибів, знову ж таки. Тут нічого нового, да? Варто відокремлювати приміщення для праці та дозвілля, окей. Треба... це десь праворуч від нас буде якийсь... повинен з'явитися. От туди нам, да. Зараз я випливу, подивлюсь. Ну, наче туди. Да. Все, пливемо туди, в той бік. В бік острову ми плавали. І одного, і іншого. Дивились, там для нас, ну, по типу, нічого немає. Ну, наче, я не знаю. Може, там щось є, я щось не подивився. Можливо, ота от печера, де ми знаходили щось типу лабораторія. Можливо, і там можна щось ще знайти. А можливо, і ні. Так, нам от треба так, це назад. Якось тут обережненько. Ще сплистим. Ой, там камери. Не сподіваюсь, з ними нічого там не трапилось. Ну, наче нічого. Так куди ж я потрапив? Так, ну то хоча б я об риб стукаюсь, окей. Це... Так, ще одні риби. Так, воно камера. А це що таке? Ну, тут такий різкий спуск. Так, там ото повітря можна подихати, да? Дивіться, серйозно, такий різкий спуск. Ми тут не були? А, тут були, тут хижаки є у цих водоростях начебто. Заникані. Полюють. Що там таке? Тут я був наче. Тут я наче був. Це так, подивимося. Та ні, наче я тут був. Там наші інопланетні друзі вже є. Наче то вони. Так, он там щось є. Ага, там воно велети, да? Можливо, тут печера якась буде, чуєте? Оце от, ні? Мені зараз взагалі треба буде вспливати, бо я тут... щось замундрувався. А, знаєте, що я забув? Досконалення для циклопа зробити. Точно. Точно. Оце я забув зробити. На жаль. Кудись пливу, фіг знає куди, але в мене таке відчуття, ніби я тут не був. Може, зараз щось знайдемо? Було б круто. Ці звуки не подобаються. Це що таке? Ну, стій.
Це оті велети, да? О. Акули. Так, тут десь грибне місто повинно бути. Оце воно? Чи це взагалі не там є? Тут скали пішли. Ага, це... Хто? О. Так, треба, знаєте, що зробити? Це... Відчепись, ти чуєш? Скільки мені... В мене хіт-поінтів. Так, він відчепився від мене, ні? Блять, він розвернув мене. Не можу зрозуміти, де він подівся. Коротше, пірнаю. Так, можливо, я тут ще щось... Можу щось тут дослідити? Давайте спробуємо, чому б ні. Наче нічого немає, да? Все, підемо якраз полагодимось. Підемо, мабуть, пішки. Поки що. Це одно полагодитися треба. Я все викинув? Ну, майже. Так, мені подушка треба. А, і ніж. Так, тут є. Де він мене ще їв? Спереду, да, десь? Ні, наче нормально. Так, це працює? Да, все працює. Це досліджувати ще раз можу? Ну, якось мені повітря давало. Це цікаво, воно ж не просто так тут, правильно? Це ж якась є під землею, якась печера. Щось треба мені ще знайти. Що я дослідити тут, наприклад, можу? Що, знову він? Ні, наче немає. Це що таке? Золото ще. Так, там... Акули. Це, я так зрозумів, просто підсвічується для мене. Мозковий корал, це повітря мені дає. Так, це бздуни. Мені здається, я десь поряд. З чимось дуже крутим. Треба, знаєте, що ще зробити зараз? Принада. Ать, одна принада залишилась, чуєте? Дуже погано. Одна, єдина. Щось ви тут робите? У вас щось відбувається? О! Вирощується. І цей. А цей щось не дуже. Так. Сідаємо. Дивимося по камерам. Наче нікого не бачу. Куди пливемо, ще не вирішено. Так, от сюди. Так, не працює. Та все працює вже. Кудись от сюди. Чи ліворуч. Там щось може бути. Це мені здається, я вже на край мапи пішов.
Ще й не впевнений. Це що таке? Ану розвертайся. Оце от. Там якесь інше світло, чуєте? Це печера? Це печера? Ану. Що ми робимо? Це якийсь вхід 100%. Зараз... Давайте я з собою, якщо що, в мене ж є маяк. Я нарешті його зможу використати. Де він тільки знаходиться? Маяк. Якщо це реально щось серйозне і щось, що мені треба, то я зможу кинути маяк і сюди повернутися. Мені здається, ми щось знайшли. Ну дивіться, це серйозно, це щось... те, що нам треба. Чи ні, чи ми тут були? Опа. Хоп, ти втатався. Ну це частина Аврори. Чи був я тут? Я тебе зараз заклюю. Що, думаєш, я тебе боюся? Ні. О, це мені треба. Кривава олія. Для костюмчика. Не звертайте уваги, в принципі. Так, закинемо зразу. На костюмчик треба там супер крутий по типу. Я воду з собою не взяв. Вона на циклопі залишилась. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О, блядь, знову преться. Що я тобі зробив? Я не знаю, де вхід. Щось типу входу буде? Ну мені здається, я тут не був. Відчепись. О. Да, я тут не був. Так, долучаєтеся до ради директорів Альтери. Річ не в грошах. Так мені кажуть усі директори Альтери. І я вірю їм. Прибутковість є тільки проміжним показником успішності. Справжньою метою є влада та становище. Принесіть корпорації Альтера достатньо прибутку і здобудете визнання найвпливовіших підприємців нашого всесвіту. Заснуйте компанію, яка розтрощує суперників, і після обов'язкового викупу компанії зможете посісти місце в раді директорів. Так, переваги подорожі, безплатне користування фазовими брамами корпорації, оточення, особисті помічники в усіх сферах життя. Довголіття, гарантована заміна органів Альтера. Отримуйте те, на що заслуговуєте. Да, я тут не був, чуєте? Ну ти... А, ти просто мене дістав звідти? От пацюк. Де? Та досить телепортуватися. От пацюки. Як мені з ними боротися? Так. Хітпойнти кажу. Повітря ми взяли собі ще. Ще трішечки. Так, туди полізти не можу. Можу сюди або донизу. Давайте ще донизу. Ще донизу це типу вихід, і тут нічого. Йдемо в ці двері. Тут прохід. А якщо в ці двері? Тут теж прохід. І знову ж вентиляція. Що знизу? А знизу якраз вихід, да? Котрий я чомусь не знайшов. Ну я б не пірнав. Тут нічого. Де вентиляцію бачу? Чи це не тут?
Так. Загубитися можна тут нормально. А, так я тут був. Якась дивна частина Аврори. Я просто один веб знайшов. Я щось... Коротше, я не зрозумів. Що треба зробити? Отам циклоп. Давайте прямо тут кинемо його, той маяк, правильно? І все одно тут треба. Ого! Пацюк! Все, маяк працює. Так. Йдемо, повертаємося до циклопа. Викидаємо все, що в нас там з'явилося нове. Це от... Олію. А хоча може... Може я десь тут ще її позбираю? Ти дивись на нього. Він не хоче відчеплюватися від мене. Коротше, який я висновок зробив минулий раз. Що якщо ця гидота десь поряд, то значить ми на правильному шляху. Кривава олія. Кривава олія. Що вона різного кольору, але при цьому це одне і те саме, окей. Так, шуруємо до циклопа. Можливо, тут і на циклопі можна поплавати. Він тут пролізе? Та ні, ну пролізе. Циклоп, друже. Друже циклоп. Просто мені здається, що... Що моль мою, мою міль просто розберуть, от чесно. Здається, її можуть знищити і все. Так. Отак. Сюди одну, і сюди одну. Ні. І ні. А в мене тут ще, да, дві? І що? Щось типу... Навіщо я це зробив? Я думав, я зможу з них їжу лутати. Так, кривава олія, що мені з тобою робити? Викидати не хочеться. А перекладати нема куди. Сюди золото можна кинути. А, от сюди можу. Цей екологічний біом має 7 із 9 передумов. Це який? Це про що? Про що йде мова? Цей екологічний біом має 7 із 9 передумов для збудження жаху в людей. Це ти про що кажеш? Так. Зберегти гру. Щось мені це не подобається. Наприклад, дві батарейки просто заберу. І закину їх. Ну, от сюди, наприклад. Все, можна поплавати. Чи можемо піти на розвідку, правильно? Може я там застрягну, блядь, десь. А може і ні. Що я там маю застрягнути? Так, зберегти гру. А, бовдур. Я воду забув забрати, в мене ж води вже немає. Їжу то якось зловити можна. А воду, ну, з водою проблеми. Очішну штукенцію я поставити ще не можу. Я не пам'ятаю, там щось для неї просто треба. А от їжу, я думав, я можу ото рослини посадити.
Мені здається, мене тут не було. Мені просто оці рослини нагадують оту печеру, де ми вже були, де ми знайшли. Де ми знайшли інопланетну фігню. Так. А, це від Аврори, мабуть. Так, світло вимикаю. Зачекайте, чекаю. Бо помирати не хочеться. Так, бачу вже... Це що таке зелене? Ви бачите? Так, не чіпай мене, будь ласка, тільки. Чуєш, не їж. Наче як щось охороняє. О. Оце мені треба. Я ж кажу, ми знайдемо це. Той момент, коли воно мені не треба буде взагалі. Так, отаке я... Я тут був? Чи не був? Це не ота ріка по типу. Якось вона там мертва ріка, чи щось таке вона має назву якусь таку. То що таке? Коротше, ходімо, поплаваємо, подивимося ще раз. Може ми щось, якщо це реально та сама ріка, я знову сюди потрапив. Ну просто хоча б подивимося, що тут ще є. Може я щось пропустив. Ну правильно? Куди мені, в який бік? Чи я в той хотів? Ні, наче сюди. Цікаво. Крабстер. Відвали? Так, тут що, кут? Його. Крабстер, не кажи, що ти поряд. Це маленька рибка. Що я тобі зробив? Да, мені здається, я тут був. Але якесь воно все інше! Що таке? Так, наші друзі. Та ну! Де Міль? Поки йдет. Ти хоч її не зруйнував? Я не знаю, треба подивитися. Ну трішки. Трішки підруйнував мені. Треба спливати. Ну, мені цікаво, я б тут на циклопі зміг щось би зробити. Це що таке? Частина дослідницької тут. Я щось тут не знайшов, мені здається. Так, я бачив там щось типу інше. Я хотів в інше місце сплавати. Ой, атьо. Я хотів в інше місце піти. Там щось типу... Щось інше було. Боже, я не туди поперся, чи що? Так, треба рятівник 13 вимкнути. Бо він мені вже, дякую, не треба. А, отсюди я хотів. Це що таке? А, ну да, це оця ріка. Це оця ріка, ріка, ріка. Я ріка. Ропова лілія. Що це таке? Я зможу за неї щось зробити?
Ці подібні до лілії рослини пристосувалися використовувати відносну щільність донних ставків із кислотною рупою, щоб безпечно плавати на їхній поверхні. Вузикоподібні корені, занурені в ставок, живлять рослину необхідними солями та мінералами. Так, в мене є як варіант, це воно ж кудись стікає. Давайте просто так по цій річці і підемо. Бо ця річка в річці. Може, ми щось знайдемо нове? Буде смішно, якщо я прийду туди, де я вже був. А так і відбувається на даний момент. Тут я вже був, тут я вже був. Окей, просто дивимося, куди хоча б річка йде. Так, вони звідси. Так, вона сюди йде, значить я не в той бік поплив. Давайте сюди. Пані та панове, не чіпати мене. Так. Треба просто збереження зробити. Я пам'ятаю, тут був отой велетень. Чуєте? Оце, мабуть, він. Чи вона? Не знаю. Щось міль, чи якась вона... Я не знаю, мені здавалось, вона раніше трішки швидше пересувається, ні? Чи це мені одному так здавалось? Так, отут вона йде ще нижче. Окей, може ми кудись і дійдемо? А, знаєте, в чому проблема? Вже майже 780 метрів. А в мене максимальна глибина 900. Ну тут наче на циклопі я можу пройти, але... На циклопі мені треба... А я тут... Був. О, чуєте? Я тут не був. Чи був? Так, вона стікає, йде одна частина річки туди. О. Це не досліджується? Решка кісяка велета. Мені треба той костюм робити. Вау, ви бачили, що то таке? Ми пливемо туди. Там якась фігня фіолетова, але вона наче не рухалась. Ну, бо, типу, вона мене не з'їсть. І мені це подобається. Так, що я дослідив? Щось дослідив? Тварини. Тварини-рештки. Кістяк морського дракона. Напівзбережений кістяк хижака, що належав до класу велетів. Ушкодження голови, очевидно, сильне та, ймовірно, спричинило смерть. Ушкодження відбулося десь поблизу, а його особливості вказують на високошвидкісне зіткнення з твердим об'єктом. Вік певних... Певний чинник навколишнього середовища допоміг зберегти рештки, проте з огляду на... Розкладання кальцію, смерть настала приблизно 1000 років тому. А, ну, в принципі, нормально. Було б гірше, якщо б смерть настала десь, ну, там, 20 років тому. Так, мені от сюди наче. Да, дивіться, вау, це що за... Це якесь дерево? А я тут раніше був, мені здається. Чомусь мені здається, що я тут був, але я оце дерево не бачив. Тут вода іншого кольору. Як я його не міг побачити, оце дерево? Ви його бачили? Вау. Вау! А що то воно таке так зберегти? Я не пам'ятаю, ці мене можуть жерти чи ні? Що це таке? Я можу тебе дослідити. Чи що я можу дослідити? Оце от?
Величезне печерне дерево. Що це таке? Так, масивне крислате дерево, виявлене в глибокій печері. Єдиний екземпляр на планеті, вау. Пусково-рожеві листки слугують їжею для скатів, що плавають навколо, окей. Кора тверда і швидкоросла, укриває зовнішню частину дерева. На поверхні кори є жолобки, в яких живуть найдрібніші організми. Яйця примарного велета. Поміж гілок є кілька яєць на стадії інкубації, які належать істоті під назвою примарний велет. Вау, це цікаво. Дерево, схоже, є стародавнім місцем гніздування. Яйця відклали ще коли дерево було молодим. І тепер вони захищені гілками, очікують на сприятливі умови для вилуплення. А я можу їх забрати? Це оце, да? І де ще яйця? Оце. Вау. Що з нього забрати можу, ні? Але. Так, скати, не чіпати мене. Ми ж домовимося. Просто хочу якийсь такий скрін, щоб собі, ну, на заставочку зробити. Якось. Чи ще далі? Ау! Від чого це? Від того йде? Вау, красиве дерево. Ага, далі воно прохід є. Але глибина вже. Бачили, яка глибина? Мені здається, далі... Ми можемо сплавати? Подивитися? Чи ми не можемо... Коротше, там далі є прохід. І мені здається, треба саме туди. Треба було ще один маяк робити. Давайте подивимось. Це мені треба або на циклопі. Сюди. Або... На рачку вже сюди пертися. Але я не знаю, на яку глибину рачок пірнає. Ну тут наче... Ага, воно спуск. Чи ще не спуск? Так, а може мені і не треба буде циклоп? Що за звуки пішли? Ні, треба схоже. Вау, ви досягли? Да, я ж бачу, да. А, реально, річка йде нижче. А, ну да. Воно ще прохід. Та що ти скрипиш? Все ж нормально. Так, оце дерево дослідити можу? Це що таке? Ні, не можу. Гаразд, тоді нам треба вибиратися, готуватися, робити... Робити рачок. Чок-чок. І скоріше за все брати циклоп і на циклопі шурувати сюди. Скоріше за все. А там якщо треба, то вже на рачку пертися сюди. Але на циклопі, там є проблемка в тому, що я не можу зробити другий рівень. Ну, пірнання оце. Там треба якийсь... Та ти... Тихо. Все. Так, я оце от помітив. Це гнізда, да? Коротше, я їх взяти не можу. Нічого з них, на жаль. Так, нам треба вибиратися. Причому... Що за повітря таке? Треба вибиратися, і причому, що я хотів ще сказати... Де мій маячок? От туди нам треба, праворуч якось. Треба вибратися так, щоб ми не померли. А як ми знайдемо це місце? А, ну по річці, да? От як річка йде, так ми і знайдемо
цю печеру. Що пропливу? Нічого не відбувається. Можливо, там щось є, а можливо, це той прохід, з котрого я прийшов минулого разу. Можливо, можливо. Там ж я зайшов в цю печеру з іншого входу. І можливо, це той самий вхід. Скоріше за все, мені чомусь так здається. Я просто не дуже пам'ятаю цю печеру. Я пам'ятаю оцей от момент. Отут я пам'ятаю, тут ще велет був. На даний момент його нема, але я і не проти. Я від нього ще ховався у тій голові. Так, ти відваліть. Ці не страшні наче. Вони начебто мені нічого не роблять. Ну, може пошкодять, а можливо і ні. Окей, коротше, що нам треба зробити, щоб повернутися? Так, а маячок? Ага, ну да, воно циклоп, воно маяк, значить нам сюди. Нам треба підготуватися, це... Блять, ти звідки тут взявся? Це нам треба. Циклоп. Скоріше за все, на циклопі нам сюди треба припертися. Буде круто, якщо ми зможемо зробити на нього модифікацію. Але це важко. По-друге, нам треба рачок. Рачок нам треба. Міль тут вже, я так зрозумів, нема сенсу на мілі сюди пертися. Бо просто... О-о-о-о, старі знайомі. Бо просто... Ну, який сенс від неї? Який від неї сенс, якщо я все одно не можу пірнати більше, ніж 900 метрів? А нам треба більше, ніж 900 метрів. І треба підготувати там їжу, водичку... Щоб ми там не померли. І який захист треба від великих риб. Так, вітаю, вітаю. Я вас теж вітаю на борту. Так, що виросло тут щось? А ну. Їсти можу? Місце в мене є. Бо типу я можу... Може це просто не, по типу не та рослина, котра дає плоди? Це нам треба пертися на острів, да? Так, гаразд. Вспливаємо. Бо на поверхні безпечніше. Головне, що нам? Щоб, по-перше, знову не напав на нас отой велет. А його тут наче вже немає. А по-друге, щоб я не врізався у цих велетів. Це головне. Так, і як добре, що я зробив маяк. Треба буде зробити, що нам... А, ще нам треба зробити май... А, так це біля цього острову, чуєте? Це наступний раз, якщо мені треба буде все ж таки якісь... взяти рослини, котрі мені дають плоди, то ми можемо... Сплавати на острів, посадити, пірнути. Да-да, так і зробимо, коротше. Так і зробимо. І нам треба ще костюм. Костюм отой крутий зробити. Оцей костюм, котрий мені воду дає, це круто, звичайно, але він їжу забирає. От, типу, мені від тієї води наче і в плюс, і наче в мінус. Тому... Тому ми залишаємо все, як і є. Ну, треба, коротше, готуватися, щоб туди пертись. 100% там є якась частина. Чи є там щось типу позаземного? Оці прибульці? Можливо, є. А можливо, і немає. Мені сподобалось, як я сюди поперся. Як я його знайшов взагалі? Я просто перся, бо тут з'явився оцей прохід, да? От це, здається. Я просто туди поперся. А я хотів наче праворуч пертися. Пощастило.
Бо я думав, що мені робити по типу. Я хотів робити сьогодні рачок, але матеріали я не знайшов на початку. Тому я такий по типу, треба щось шукати, а як мені щось знайти, якщо я вже і так наплавав, ну, наче велику, як на мене, кількість. Як мінімум, я проплавав, мабуть, отут всю частину, але печери, мені здається, я, ну, дуже багато печери я ще не знайшов. 100%. Я чомусь навіть цьому впевнений. Так, ми підпливаємо з цього боку до нашого рятівника, а з цього боку тут ландшафт, ну, не дуже. Для циклопа. Для циклопа тут не дуже гарний ландшафт. Треба якось сюдою, а я можу ще... О! От сюдою пливемо. Треба їжі. А їжа я хотів, щоб це от рослини були. Було б круто, якщо ви б написали в коментарях, які саме рослини мені треба знаходити. Котрі я міг би використати. Так, ну отут десь станемо. Так, все, давай. Ходімо, позбираємо все. Так, рожева шапочка залишаємо. А, я можу зробити, зачекай. Зачекай. Оце сюди. А оце сюди. І я можу тепер зробити... А, мені не лагодити, правильно. Це його треба, оп. І сюди закинути це його можу? Їжа і вода. Можу з'їсти його. А можу і не їсти. Не знаю, чомусь він, коротше... Навіщо? Який сенс від тебе? Коротше, не знаю, можливо, і не треба було їх так збирати. А можливо, і треба було. Так, це залишається. Батарейки зараз ми кинемо до батарейок. А, я ж можу ще закинути сюди, правильно? Це що таке? Доступ до поліпшень. А. І тепер я можу забрати з собою. Оп. І оп. Ну да, все. В принципі, все інше. Мені більше нічого не треба, по суті. Ой. Так, все. Зараз треба риби наловити. Бо я помру зараз. І аптечки треба. А скільки всього треба? Ха-ха. Ха-ха. О. Сюди вмістилось. Нормально. Випий рідину. А тепер мені скажуть, поїж, будь ласка. Так, і ще дві візьму з собою. По типу, оце я, оп, зараз. А те все інше я просто закину собі на... Так, оце забираю. Та стій, стій, кажу! Та що за піруети, досить. Водичку. Це їжа. Це знову водичка. Де ще плаває? Так, ось о. Око. Ну, зупинись. Дякую. Ох, я наловив сьогодні, а? Який я молодець. Воду треба. Так, все, йдемо. Ой, там, я зараз помру просто.
Так, давайте воду зразу зробимо. Хоча гра мені показує, що типу, Бовдур, ти зараз помреш. А я рачок ще не можу зробити, в мене літія до сих пір немає. Я до сих пір літій не знайшов. Ать боже. У мене його до цього так багато було. Але я його витратив, здається, на будування. Приміщення, котре все одно у воді, все одно його затопило. Не знаю, в мене як варіант це або поставити по типу двері між частинами будівлі, або, я не знаю, хоч нову будуй, от чесно. Так, нормально. Нормально, можемо зразу зробити собі Iron Rohel. А тут рубін наче є навіть. Да. Iron Rohel. Один. І другий. А тепер залишився літій. Я знайшов все. Але залишився тільки літій. Тут немає? Немає. Гаразд, тоді на цьому я вже буду завершувати цю серію. Дякую вам, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. З вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.